Від розпорядку дня до етикету спілкування. У військових все за статутом. Підпорядкованість тим, хто старший за званням і обов'язок виконувати накази, створює ідеальну дисципліну. Є і зворотній бік медалі, так звана дідівщина. Це зловживання військовою ієрархією. Простіше, новачки в армії потерпають від принижень і побоїв. З дідівщиною я не стикався. Чув, як було раніше, батько служив у цій частині, розповідав, як було. Тому я, коли йшов у армію, очікував подібного. Але побачив, що тут зовсім все по-іншому, усі мирні. Тобто ті, хто вище за званням, не дозволяють собі зайвого. У бригаді, де проходить службу Дмитро, для запобігання дідівщині застосовують профілактичні заходи. Новоприбулі солдати спочатку перебувають окремо від старшого призову, а потім під наглядом сержантів, старшин, прапорщиків та офіцерів проходять процес адаптації у новому колективі. Щодня з ними спілкуються офіцери-психологи нашої бригади, заступники командирів з морально-психологічного забезпечення. Можу сказати конкретно за 55-ту бригаду, що в нас таких випадків, щоб були якісь непорозуміння або, гірше того, якісь події в плані нестатутних взаємин, такого просто у нас не відбувається зараз. Пресофіцер додає, у час, коли військовослужбовці щодня боронять країну, розбрату всередині військ не місце.